Привіт, друзі! Я вітаю вас на своєму каналі «Готуємо разом з Олею». Сьогодні я з вами хочу поділитися найкращим рецептом неймовірно смачного тертого пирога з малиною. Тертий пиріг – це смак з дитинства. Пісочний пиріг з шаром улюбленого запашного варення з малиною. В миску висипаємо дрібку солі та виливаємо 4 яйця. Висипаємо цукрову пудру або цукор 200 грам. Також ми висипаємо цукор ванілін 15 грам. Взбиваємо добре вінчиком, щоб не було комків. Тепер ми додаємо масло кімнатної температури або розтоплене 300 грам. І знову вінчиком добренько все перемішуємо. Висипаємо борошно, обов'язково просіяне 800 грам та розпушувач 1 чайну ложку. Друзі, борошно будемо додавати поступово, вимішуємо, додаємо борошно, знову вимішуємо, знову додаємо борошно. Друзі, підпишіться на мій канал, якщо вам сподобався мій рецепт, не забувайте ставити подобайки, також пишіть коментарі. Тісто я вже добре вимісила і зараз кладу до пакета і до холодильника на годину, не дві. А потім можна вже робити тертий пиріг. Друзі, я тісто вже дістала з холодильника і зараз розділю на дві частини. Першу частину тіста я викладаю на дно і добре руками розрівнюю. Тепер я беру ось таке малинове варення та рівномірно викладаю на тісто. Тісто з малиною дуже вже апетитно виглядає, так хочеться швидше спекти та з'їсти. Тепер ми на крупну тертушку беремо тісто та натираємо. Друзі, тісто вийшло ніжне та м'яке. Не робіть дуже тверде тісто, тому що коли захолоне, пиріг буде дуже твердий. Випікаємо наш пиріг при температурі 170 градусів 35-40 хвилин. Пиріг вже спікся і тепер я нарізаю на невеличкі шматочки. Друзі, я бажаю вам приємного апетиту та чудового настрою. Давайте готувати разом. Підпишіться на мій канал, якщо вам сподобався мій рецепт. Ставте подобайки та пишіть коментарі. Не пропускайте мої нові рецепти. Друзі, смачний тертий пиріг з малиною – дійсно смак дитинства. Приготуйте і ви такий смачний пиріг. Ми з'їли цей пиріг за один день і ще було мало.